Не дивлячись на те, що у половині шкіл гвардійської громади є укриття, в усіх навчальних закладах тергромади – онлайн-навчання, каже сільський голова Іван Возборський. Діана Горобець – мама другокласника, який навчається у Немичинецькій школі гвардійської громади. Жінка каже, що через відсутність укриття в їхньому навчальному закладі діти змушені навчатись онлайн. Розповідає, через перебої з інтернетом у школі уроки часто перериваються. Саме вчора у нас був урок, і тобто вчителя в школі взагалі не було чути. Такого гек-гек, і все. Уроку вже потім не було. У нас мало бути два онлайн-уроки, їх не було. Бо тому що вчитель був в школі, і в школі немає інтернету, тому що, наскільки мені відомо, він підведений, ніби, як вже мені пояснили, просто його не проплатили. Директорка Немичинецької школи Олеся Колеша коментувати ситуацію на камеру відмовилась. Голова гвардійської сільради Іван Возборський також погодився спілкуватись лише на диктофон. Навчальні заклади забезпечені інтернет-мережею на сьогоднішній день. Чому був перебій? Можливо, були погодні умови, туди-сюди задощили на той час. Той час якраз було перебої практично по всій громаді. На сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що, можливо, справді перебої іменно через цього провайдера, то розглядається можливість підключити іншого. Як розповів Іван Возборський, у гвардійській громаді 4 школи – у Немичинцях, Жучківцях, Гвардійському та Райківцях. Усі вони розпочали навчальний рік дистанційно. Одна з них – гвардійський ліцей, який, на відміну від шкіл у Немичинцях та Жучківцях, має укриття. За словами Івана Возборського, щоб закінчити його облаштування, залишилось заляти бетонну підлогу. Це планують зробити до кінця вересня. Також на стадії завершення – облаштувальні роботи шкільного укриття у Райківцях. Ми замовили деякі послуги, постачальник не встиг на 1 вересня їх поставити, і тому впродовж цього місяця якраз ми забезпечимо, щоб все облаштування було повністю готове для того, щоб запустити. Плануємо найближчим часом запустити вже навчання в офлайн. У Жучковецькій школі, як і в Немичинецькій, дистанційне навчання. Директорка Жучковецької школи Оксана Хоменець розповідає, цьогоріч стояло питання про реорганізацію їхньої школи у гімназію. В нашій школі навчаються 43 учні. Учні доїжджають із 4 сіл. Наша школа повинна була реорганізуватися в гімназію. А так як по закону України вже загальноосвітніх шкіл 1-2 ступеню не буде. 31.08.2022 року нам було повідомлено, що у 2023 році наш заклад буде ліквідовано. Це викликало шквал обурення серед батьків, педагогічних працівників, жителів села, тому що ми вважаємо, що наша школа має право на існування. Як розповіла Галина Никифорова, вони кілька разів зустрічались із головою громади. За її словами, він пообіцяв змінити ліквідацію закладу на реорганізацію. А в реорганізацію що? Ми до цього часу не можемо зрозуміти. Попередньо був варіант, реорганізують у Жучковецьку гімназію, а зараз просто реорганізують, крапка. У що? Ніхто не знає. Ні ми, ні батьки. І це викликає у нас всіх невелику напругу. Іван Возборський каже, ліквідовувати Жучковецьку школу не збираються. Не буде загальноосвітня школа, а буде гімназія, Жучковецька гімназія, наприклад. Чи там, якщо буде початкова школа, то початкова школа Твердійський, наприклад, ліцеєм. Проводиться зараз громадське обговорення, тобто така процедура. Наталя Сідова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.